морській стороні, і вони плавали, і вже було зрозуміло, що вони, скоріш за все, нікуди не відлетять. В ідеалі було, якщо є люди, якими цим можуть займатися, а ще краще, якщо є якісь організації по захисту там тварин, птахів, які, можливо, вже ловили лебедів. Тут чути відлуння взривів, можливо, їх це лякає, або через здоров'я щось, можливо, сталося. Можна побачити такі родини лебедів, що вони сидять собі на водоймі, і люди навіть починають їх там десь підгодовувати. То, звісно, шляхетно, але не є добре для птахів. Поки ви їх підгодовуєте, вони будуть сидіти на оцій водоймі і будуть на вас сподіватися. А якщо вночі водойма несподівано замерзне, то буде біда.